Минув перший місяць дії програми «Доступна іпотека» 7%. Банки вже отримали свої перші заявки, а народні депутати виявили законодавчу ініціативу. Пропонують об'єднати Державну іпотечну установу та «Укрфінжитло». Тож далі про ситуацію, яка складається із іпотечними кредитами у нашій країні, поговоримо із Миколою Максимчуком, заступником головного редактора «Економічна правда», який вже знаходиться із нами на зв'язку по скайпу. Вітаю вас! Доброго ранку! Ініціатором пропозиції щодо об'єднання Державної іпотечної установи та «Укрфінжитла» став голова комітету з питань бюджету, який і розробив відповідний документ. Головна мета – сприяти реалізації президентської ініціативи щодо розвитку іпотеки. Нагадаю, що українську фінансову житлову компанію Мінфін створив у минулому році за дорученням Кабміну для впровадження фінансово-кредитних механізмів, забезпечення громадян житлом та рефінансування іпотечних кредитів. Пане Миколо, виникає запитання, скільки в нас є наразі установ, які виконують аналогічні функції? На даний момент, крім «Укрфінжитла», є ДІУ, про які ви вже згадали, і є «Держмолоджитло». Це така програма, яка була спрямована для забезпечення сімей житлом. Ось ті програми, які я також називала, чи варто, на вашу думку, їх насправді наразі об'єднати в одну? Чи є у цьому необхідність? Необхідність, тут є економічна, є доцільність і необхідність. Якщо говорити про доцільність, її немає, тому що в згаданих мною вже програмах є великі проблеми. Наприклад, та ж сама ДІУ, в неї великі проблеми з обіговими коштами, і ми знаємо, що вони не платять по своїм зобов'язанням, і Міністерство фінансів зараз як гарант зобов'язань виплачує по їх зобов'язанням. Тому приєднання цієї установи до «Укрфінжитла» є фактично імплантацією такої ракової пухлини до нового здорового організму, який, власне, і мав реалізовувати програму президента. А чому наразі взагалі відбувається таке об'єднання саме зараз, а не було зроблено до початку дії самої програми? Тому що на початках мала функціонувати виключно «Укрфінжитло». Вона мала реалізовувати і програми іпотеки та надання житла в лізинг. Але після того, як його створили, виникла проблема з тим, що робити з ДІУ. Ліквідувати ДІУ неможливо через те, що на балансі там декілька мільярдів гривень зобов'язань, їх неможливо просто взяти і списати, оскільки вони знаходяться в активах Національного банку і державних банків України. Це фактично, якщо ліквідувати, визнати його банкрутом, відповідно, ці активи множаться на нуль. Крім того, в рамках ДІУ була реалізована програма надання житла для працівників правоохоронних органів. І якщо її зараз припинити, то фактично це визнати недійсною ту програму. Саме відштовхуючись від цього, влада вирішила приєднати одну установу до іншої. Хоча, на мою думку, це трошки хибний крок, який не призведе, власне, до реалізації президентської програми. Він навпаки затормозить її реалізацію там на декілька років, я думаю. Пане Миколо, за підсумками першого місяця роботи програми «Доступна іпотека 7%», банки отримали 212 заявок на майже 200 мільйонів гривень щодо участі в програмі. Але уповноважені банки підписали наразі 59 договорів на трохи більше, ніж 43,5 мільйони гривень. Про що говорять нам ці цифри? Вони очікувані або ж виявилися меншими чи більшими, ніж очікувалися? Взагалі очікується до кінця року видача близько 5000 кредитів. Це план Міністерства фінансів, тому наскільки є показовими цифри першого місяця роботи, говорити складно.
висновки треба буде робити ближче до кінця року. Зараз таке питання. Тобто, по першим результатам поки ми не можемо надати якогось прогнозу, да, на майбутнє? Розумієте, програма набирає оберти. Перші два тижні дії програми взагалі було видано там 10-15 кредитів, а деякі банки взагалі не розуміли, як ця програма працює, в тому числі і державний Ощадбанк. Тобто, ви уявляєте, два тижні працює програма, а два з семи банків, вони практично нічого не зробили для її хоча б якогось запуску. Да? А чому сталася така ситуація? З чим, на вашу думку, це пов'язано? Ну, це особливість діяльності Ощадбанку така. Пане Миколо, щодо банків, які беруть участь в програмі, серед них як є як державні, так і приватні. Медіа була інформація про те, що не всі банки дають іпотечні кредити в рамках однієї програми на однакових умовах. Чи за фактом є різниця в умовах, на яких видані кредити? Є. Дуже великі, дуже сильно відрізняються. Тобто, ну, якщо ми відкриємо статистику, яка за місяць показує, що найбільше кредитів видали і заявок отримали три державних банки, то вони фактично працюють відповідно до урядової постанови. Тобто це 15%, це вікові обмеження, це обмеження щодо площі нерухомості. Комерційні банки, тобто державні банки фактично виконують чітко рішення уряду, хоча і в них є свої нюанси. Наприклад, початковий внесок, як ми знаємо, має бути не менше 15%, але фактично банки просять 20-30%, щоб вніс безпосередньо позичальник. Комерційні банки, вони підходять більш зважено до видачі таких кредитів, і вони повинні розуміти, що позичальник їх в майбутньому поверне, тому що це їхні прибутки, це їхні заробіток. Да? Тобто це для них не для них уряд не є там якимось критерієм, які вони мають обов'язково все виконувати. Тому, наприклад, один із банків, який в списку з іноземним капіталом, він видав один лише кредит. Чому? Тому що в них умови видачі кредитів дуже жорсткі до офіційного доходу особи. Тобто отримати кредит там фактично може особа з заробітною платою біля $2000 на місяць офіційними. Так, зрозуміло. Щодо цього, пане Микола, цікаво, що найбільше заявок надходить на вторинний ринок нерухомості. Це 76,2%, на первинний – 23,8%. Так само і банки задовольняють заявки переважно на вторинному ринку нерухомості. Це 61%. Водночас на первинному ринку задовольнили трохи менше 39% заявок. В чому така причина? Це дешевше чи просто довіри до первинного ринку такої немає наразі? Справа не в довірі, і справа в тому, що на первинному ринку дуже мала пропозиція. Ми знаємо, що програма встановлює обмеження для будинку, який може для нерухомості, яка може використовуватись в цій програмі, тобто вона не має бути старше 2018 року. Якщо ми подивимося, вийдемо на вулиці і спробуємо придбати нерухомість на первинному ринку, то виявиться, що практично вся вона вже куплена, тобто ви навряд чи знайдете нерухомість, яка б чітко підходила під критерії програми, і яка була б от зараз буквально здавалася в експлуатацію. Саме цим пояснюється така розбалансировка в співвідношенні первинного і вторинного ринку. Тобто люди, і ми це бачили там по оголошенням в соціальних мережах, люди шукають на вторинному ринку у тих людей, які вже купували квартири, для того, і вони чітко шукають по певним критеріям, по вартості і по площі, які відповідають даній програмі. На вашу думку, така ситуація і надалі буде розвиватися в Україні? Чи може з часом щось може змінитися?
Змінитися вона може тільки в випадку, якщо уряд прийме рішення розширити коридор для нерухомості, яка може приймати участь в даній програмі. Іншого випадку, іншого якби варіанту тут немає, тому що нерухомість, хоча і будується, але не тими темпами, які б дозволяли говорити про те, що ринок насичений необхідною нерухомістю під цю програму. Пане Миколо, у регіональному розрізі найбільше кредитів отримують у Київській області та Києві. Це 15 кредитів на 12 мільйонів гривень, це ті цифри, які ми знаємо наразі, і 11 кредитів на 11 мільйонів відповідно. Замикає топ-3 Харківська область, 8 кредитів на 4,3 мільйона гривень. Чим можна пояснити такі закономірності? Дуже просто, це міста-мільйонники. Де міста, де більше будується житла, яке відповідає критеріям програми, там ми бачимо попит на, ну, тобто ми бачимо кількість заявок і виданих кредитів. Тобто в містах, в яких за останні там 3 роки збудований один або взагалі не збудований будинок, що відповідає цим критеріям, там взагалі заявок цих не буде. Тобто, ну, відносно, тобто в Києві ми рахували, що станом на 2 тижні тому в Києві відповідало таким критеріям 19 житлових комплексів. 19 житлових. Це в Києві, де будується найбільше житла в цій країні. Відповідно, Харків і інші міста-мільйонники. В невеликих обласних центрах навряд чи поступали навіть заявки на цю програму. А що ж тоді робити містам не мільйонникам? Чи приживеться в них ця програма взагалі в майбутньому? Ну, я повторюсь, для цього потрібно, щоб уряд розширив коридор віковий для житла, яке може приймати участь в програмі. Ну, або як альтернатива, забудовники мають будувати на місцях будинки, що відповідатимуть даній програмі, якщо вони будуть бачити в цьому певну ціль для збуту своєї нерухомості. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль раніше заявив, що Кабінет міністрів планує і надалі знижувати ставку по іпотеці. Зокрема, йшлося про зниження ставки до 5%. Наскільки це реально з огляду на загальну економічну ситуацію в нашій країні? Справа в економічній ситуації і в вартості грошей. Тобто, якщо зараз ми говоримо про іпотеку під 7%, вона запроваджувалась, коли облікова ставка Національного банку була на рівні 6%. Зараз ставка підняли до 6,5%. Кредитувати дешевше, ніж під 6,5% плюс додаткові адміністративні витрати банків, немає там жодного сенсу. Інше питання, що можливо це реалізовувати в рамках того ж самого лізингу. Там можна реалізовувати його під 5%, встановлювати відсоткову ставку на рівні там інфляції, ну, просто щоб держава як мінімум не втрачала кошти. Але для цього потрібно залучати дуже великі фінансові ресурси, тобто це мова йде там про 5-20 мільярдів гривень. І для цього знадобиться дуже багато часу. А скільки приблизно часу необхідно на це, на вашу думку? Ну, з огляду на реалії українські. Дивіться, Укрфінжитло створене, от в нього зараз там в статутному капіталі було 10 мільйонів гривень. Тобто вони можуть придбати на цю суму, умовно кажучи, там квартири в Рівному, в Кривому Розі. Вони віддають їх позичальнику, і позичальник протягом 20 років буде виплачувати вартість квартири плюс 5%. Після цього ця компанія «Укрфінжитло» передасть її у власність цим позичальникам. Але скільки ми купимо квартир на 10 мільйонів гривень? Це будуть там 10, максимум 15 об'єктів нерухомості. Їм треба дуже багато грошей, їм треба дуже багато роботи зробити. Тобто, якщо навіть завтра уряд прийме рішення про направлення цих коштів, для того, щоб запустити весь механізм, піде, ну,
рік-півтора. Це просто для запуску, який може статися, от, за прикладом, іпотеки під 7%, яка сталася місяць тому. Але ж, в принципі, ідея програми хороша, правильна, так? Але дуже часто ми стикаємося з українськими реаліями, які диктують нам інші правила. На вашу думку, ну, як бути з цією ситуацією та скільки буде ще подібне траплятися в нашій державі? Дивіться, ми на початку згадували про попередні програми, які впроваджувалися владою. Всі вони реалізовувалися в рамках певних ідей влади в даний момент. Іпотека для молоді, житло для правоохоронців, ще якісь речі. Тобто це був не комплексний підхід до вирішення проблеми забезпечення всіх громадян з власним житлом. Поки у нас буде вирішуватись питання таким чином, ми будемо накопичувати різні проекти, різні програми, які зрештою будуть відмирати самі по собі. Та ж сама програма Зеленського під 7%, вона була обіцяна президентом, вона дуже швидко реалізовується, але ми бачимо, що в неї є великі прогалини, які вони мають виправити. І можливо, через рік-два ми побачимо трошки інші результати, але на даний момент особисто я не дуже вірю в успіх цієї програми. Дякую вам за участь у нашому діалозі. На цьому він завершується. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про доступну іпотеку 7%, проєкт, який вже місяць діє у нашій державі. На зв'язку по скайпу з нами був Микола Максимчук, заступник головного редактора «Економічна правда». А ми з вами незабаром побачимося у студії. Для вас працювала Вікторія Гаврюшова. Залишайтеся з першим діловим.